Сьогодні бою важче, ніж сам бій. Постріл! Якщо я зараз буду говорити те, що я думаю по факту. Кажіть, про людей, ви не опублікуєте ваші репортажі. Обіцяю, що опублікую. Ні, не треба нічого публікувати. Давайте бути делікатними. Чекайте, бо може тут нас визивають, а не зараз. Все став війна, а у нас преса. Гармата! Постріл! Наша сьогоднішня історія про 108-й окремо гірсько-штурмовий батальйон. Цей підрозділ уже 10 місяців знаходиться на Бахмутському напрямку, і частина цього шляху – це дуже і дуже важкі бої. Ми вам розкажемо про те, як працюють легендарні вже аеророзвідники цього батальйону, як у них працює лабораторія і що вони роблять на 3D-принтерах, і так само розкажемо, як вони беруть вагнерівців у полон. Якщо вам сподобається наше відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал, нам трохи не вистачає до мільйона, і ми будемо дуже також вдячні за ваші коментарі, які ми всі читаємо і іноді навіть відповідаємо. То нормальний, то свій канал. Здесь ситуация, чтобы критически изменилась, не изменилась. Чтобы критически изменилась, не изменилась. Нет. От какого периода? Ну, типа, от січня, то от грудня? За півроку. Если есть какие-то мелкие перемещения, то они локальные. Тактические, но не стратегические. Я подозреваю, что противник просто не тянет одновременно много направлений и, по моему мнению, не потянет. А чого ваша думка, що не потягне? Ну, що підери. Ні, тому що, ну, вони ж чим беруть? Беруть зараз кількістю, а не качеством. 24 лютого у нас було, що у нас був ефект неожиданності. Здесь же ж за время бойових действий достатньо перегруппировались, оцінили свої можливості правильно. Распределили свои силы, и таким образом, получается, имея численный перевес в их сторону, меньшими силами, правильно располагая силами и средствами, грамотно действуя, удерживать те рубежи, которые здесь нам доверены. Для нашего батальона, который уже очень длительное время, много лет занимается этой работой, ситуация подконтрольна. Каждый знает свою работу. Разведчики летают, пехота смотрит, артиллеристы стреляют. А це що ви робите? Примерзає рукояточка, да, на морозі просто. Нужно пару раз і розробити. Нормально, как бы это не проблема. Это проблема с маской, которая там внутри. Це якась французька, да, сказала? Да, це французький нарізаний міномет РТ-61. Сейчас он массово поступает в подразделение ЗСУ. И что, як вам? Міномет отличный по сравнению с советскими аналогами. По сравнению с классическими минометами он более удобный, учитывая то, что он более объемный, громоздкий. Напротив же, удобность наведения в разы выше, чем в классических минометах. Дальность стрельбы здесь на районе 8 километров обычным боеприпасом, неактивно-реактивным. Проверимся. Так, 04-61. Да. 11-16. 11-16, 4-61, да? Да. Седьмой заряд, минус ствол. Мина в стволе. Миномет, уши. Пострел! Дефицита боеприпаса в войсках нет. Есть просто лимит, который желательно по возможности придерживаться.
з одного розчету в день. Я говорю, за наш розчет ми можемо викинути при каких-то критичних обстоятельствах там в день, ну, спокійно 50 мін. Це достатньо. Міну в полі. 4,61. 10,16. Спіши. Плюс. Міномет, уши. Постріл! Що думаєте про демобілізацію, про те, хто має воювати, бо зараз, знаєте... Нам демобілізація не нужна, пацани мої готові тут зганіти. Це ви жартуєте? А ні, демобілізація... Ну, не знаю, як демобілізація, але ротація вживательна, людям потрібно віддихнути, набратися сил, солдат ефективний до тих пор, поки він віддихнувший. Ну просто ви ж знаєте, що йдеться якби дискусія, що продовжується мобілізація, що одні кажуть, мають воювати професійні військові, там, а інші кажуть, що професійні військові скоро закінчаться з таким, якби, ну, якщо їх не будуть міняти. Дискусія вся в політичній среді – це попіздєва дошка. Должны бути дійсні. А в воєнне время дійсні приймаються президентом. Пусть президент дасть віддільний указ, який буде як-то определяти наші перспективи, тоді будемо о чому-то говорити. Поки указу немає, значить, працюємо далі, тримаємо рубежі, робимо свою роботу. Мінус полі. Міномет, уші. Постріл! Що, по чому працювали? По підерам. Так я публікують. Звісно, ми заїбали тут знаходитися. Ми ж не роботи, блядь. Ілі, ну, що думаєте, що ми тут будемо вічно гніти? Звісно, ми живаємо. Ні, звісно, ми живаємо ротації заміни. Просто ми розуміємо ситуацію, що це наша робота, її потрібно робити. Але люди не роботи. І дурак розуміє, що люди не роботи. І ніхто тут не зможе ефективно десятиліттями воювати. Ресурс общеприйнято так. Я не знаю, де це вичитати. Общеприйнято, що ресурс ефективного солдата условно там год-полтора. Это тот период, который он способен еще как-то выжимать свой максимум на фронте. Настя, вы знаете, что человечество приспособлено к комфорту. Никто намеренно идти умирать не хочет. Это нормально, когда человек не хочет идти умирать. Но есть конституционный долг, правильно, ну, есть мужской долг. Ну вот я про відповідальність. Иногда про... человека для того, чтобы переубедить, напомнить ему, что есть конституционный долг и мужской долг, его нужно заломать и кинуть в машину. А на их мнение я хуй уважил, что им это не нравится. Еще раз, эти люди не роботы. Вон там є люди, на них воюють, я вдома. Вони вже вміють. Я би вдома сидів, я так само би сказав. Передаю привіт своїй коханій дружині Наталі і двом синам, Любчику і Олександру. Ви бачите, у нас все нормально, працюємо. Я вас люблю і скучаю. Все, па-па. Тайга, зима, сніг, капець. Як такого взагалі всього можна вимагати? А можна до вас? Edelweiss. Мій товариш їхав на блокпості з наклейкою на машині Edelweiss. О, Edelweiss, все, їжджаю. Десятку зараз уважають? Да. Десятку, так. Да? Це правда, і 108-й дуже. От ми прийшли до вас, у вас типу, така малесенька тут бліндажик, і ви тут разом. Ви, напевне, одне про одне знаєте, ну все. Бо, типу. Чо, Вася, от Вася, брат мій. Ми все знаємо один про одного. Ми знаємо, ми, він, от, наприклад. Ми сім'ями дружимо. В смислі, брат, це ваш побратим, чи, ваш, чи реально не. Ваш брат? А ми що, не похожі? Похоже. Радий, я казав, що ми... Що я кажу, наприклад, ми з Васьом разом вчили. Ну, вчили. Кажеться, тут поможе це ви. Ну, ну, ми вчилися, але ми не знали один от одного. Так я так. Не бачу вас. Ну, він був, так, скажімо, от, він був у першій роті, я був у другій роті. Так. Так, ну, от на навчальних ротах.
Ми не знали, ну бачили один одного все. Так склалося, що прийшли разом частину, то й тут знайшли багато спільних інтересів. Наші жінки здружилися разом. Ну, все найдружніми сім'ями, то і зразу. Деколи були такі моменти, що я не міг вийти на зв'язок 3-4, то моя жінка подзвонила до його, зателефонувала. Наприклад, Вася сказав, що зі мною все добре. Може, і до Васі дзвонити. Ну, так і дзвонить. Ну, так, ти, може, і не знаєш. Я часто чую, що типу, от українська армія краще тим за російську, що дуже багато відповідальності, ну, на от командирах рот, навіть командири зводів, що ви самі приймаєте рішення, що типу немає цієї жорсткої вертикалі, як це в Росії. Там, типу, поки не спустять самого верху донизу, типу, ніхто там не ворухнеться. Ну, все правильно, а ви думаєте, 24-го, чому ми зупинили такий масований наступ? За рахунок того, що мала ланка командирів, низька ланка, це від командира батальйону і нижче, приймали самостійні рішення. Наприклад, так як як в нас, так будь-в якому іншому підрозділі. Командир роти без проблем може визвати артилерію або міномет. Ну, типу, ну є все безпосереднього впорядкування. Це ж не треба, там, наприклад, мені звертатися до командира батальйону і так далі, щоб він дав добро, і скільки, і так далі. Це все приймається миттєво. Керують дуже добре, дуже. Це і навіть це вищі командири. Тому, що вони теж. Тут сидять? Ні, це реально того, що я розумію трошки, якби чесно. То точно ласка. Просто вам кажу, це навіть старші мужики, у нас з нами воюють і афганці є, люди, які були в Афганістані, і вони їх. Ну, і поважають. Я не знаю, так, вони реально поважають, це факт. Та 90% займаюся людьми. От дійсно, це там головна наша зброя — це люди. Але все одно ж приходять постійно нові мобілізовані. Як їх ви якось відбираєте зараз людей в десятку? Ну, ваші батальйони. Не відбирає. Це дуже болюча тема, про яку ми не будемо говорити. Так, це упустим. Бо не відбираєте. Кого приведуть, того цей. Ну так. Просто, знаєте, ну, так. Просто в цих моментах зробимо просто піп. Самі мотивовані, самі вони воюють з лютого місяця, розумієте? А тепер приходять менш мотивовані. А тепер приходить того, кого привели. Хто приходить сюди? Приходять тих, кого зловили. Кого зловило. Ті, хто мали воювати, вони вже тут. Ті, хто хотів. Ті, хто прагнув щось змінити, хотіли щось відстоювати, вони вже. Або, скажімо так, загинули, або тяжко поранені, або вже просто вже не мають так. Чому людей збирають, так буду говорити, бо людей ловлять просто на вулиці старших. Чому не приходять? У мене мала кількість приходить молодих. Мені не треба від 18 років до, там, наприклад, від 18-річних хлопців, мені таких не треба. Мені треба 25 до 35. Оце нормальні якраз от такі люди, які знають, вже нема того страху дитячого. Дитячого страху такого. Вже більш такі серйозні хлопці розуміють чого. Чому, наприклад, качалки, оці біцепси, трицепси, можна у вас вроді. Спортом займатися, залізо тягати, вони мають здоров'ячко, будь-хто там. А сюди приходять старші хлопці, які вже зірвали спину для того, щоб щось зробити. Ну, щоб щось зробити, щоб мати, коли вони ще працювали для своєї сім'ї, для своїх дітей, і прийшли сюди. Було поповнення нещодавно, я пішов з людьми знайомитись там. Самий молодший був, йому було 46 років. І один так мені каже, я говорю, ну як, а вийде там, що там? Ну, я кажу, в 85-му році мріяв в десант потрапити. Я говорю, друже, ну мрія здійснюється, ти майже в десанті. Але в цілому, наші люди, що в мене є в роті, вони є патріоти, вони є герої. Коротко і ясно, вони є герої. Вони тут таке відстоюють, такі наплив артилерії, в таких умовах, що мені, як, ну, взагалі нема що на них жалітися. Взагалі, ну, вони. Коротко і ясно, вони є красавчики. Я знаю, як то важко. То просто адський труд. Піхота то тягне весь тягар цієї війни на собі, то вам будь-хто скаже. І, ну, мені хочеться кожного обняти і розцілувати, бо хлопці таки на собі тягнуть, але ніколи, ну, майже ніколи не ниють, нічого. От, бо розуміють, що вони мусять, бо ніхто крім нас.
Але найважче це що в піхоті? Це, типу, ця рутина, це життя в окопі, чи, ну, я маю на увазі, так, є обстріли, є якби... Психологічно. Напруга, щоденна важка напруга. Ну, брати денний час, так людина спостерігає, людина бачить, людина оцінює нормальну обстановку і тому подібне, нічний час. Ну, це постійно на пузі. Людина постійно на пузі і морально це, ну, це дуже важко. З Вагнером цим спілкувався. А ви перегукувалися? Ну, звичайно. Та там 20 метрів. Я їм ходіть сюди. Ну, а що робити? Вони кричать теж, і це давить на психологію, на психіку дуже людям. Ну, не всіх треба теж піднімати якось. І оце морально дуже важко. Бо того, що, ну, величезні ракети тобі в окоп не летять, звичайно. Але вже психологічно вже напружений, а вночі дуже важко, бо, ну, видимість, самі розумієте. А вони лізуть, вони обкуряться там їм. І, ну, серйозно, ну, може, відео бачили, як вони лізуть, вони по своїх лізуть. В жовтні там було страшне, коли вони були адекватні, мобілізація, це перша волна прийшла в них хвиля. Да, і тут недалеко у нас посадці, просто їх клали там десятками і сотнями, а вони лізли. Це просто як в якому-то фільмі жахів просто. І це дуже не так, бо того, що якби якісь адекватні, вони би хоч від там один-другий загинув і відійшли. А ці ні, ці полон не здаються і назад небо їх там теж свої. Ну, чесно сказати, сильні воїни вони. Так, вони штурмують, вони там клас такі, вони штурмовики. Це не то, що там я їх, блін, хвалю, що ми погані. Ми теж, порівняно з ними, ми теж сильні. Але от іменно Вагнер, що я хочу сказати, що в них дуже зроблена сильно серйозна дисципліна. В плані якому? Ну, відступ, значить, ти або загинеш на полі бою, або загинеш там. Розумієте, так вони в них. Нема. В них немає іншого варіанту. Вагнер, скільки з нами тут тусував? Та 3 місяці мінімум. Може і більше. Їх просто на Солідар зараз. Ну, ми їх тут там нормально. Ну, 3 місяці точно, да? Вагнерівці вагнерівцям рості. У нас командир роти в полоні зараз. Командир першого роти. Першої роти, він, ну, тут недалеко ось попав в полон. То от сусідні посадці. Теж влітку, да? Так. В липні місяці десь. Короче, це були найважчі походи. Він заводив часу. Людей на позиції, вони спочатку відійшли, потім він заводив їх людей. А там вже були... Ну, та літо це скрізь був, на всьому напрямку. Да, да. Саме важчий період. Бо не було період, боєприпасів, не було зброєння. Не було озброєння, це саме важчий період був. Та й вони перли як сумасшедші там, ну, танками. Прориви по 12 танків, по 10 танків. 7 воїнів попало у полон і 4 вже з них повернулися. Що, в якому стані вони повертаються з полону? Там морально, фізично? Ну, то звісно, що схудші. Морально нестійкі зараз там потребують реабілітації на різних типів. Ну так, добре, що повернулися, добре, що живі. Борзі на зв'язку. Борзі, я зараз. Карандашки вирушили. Імунітет вже сформувався. Чого вам не вистачає? Жінок. Я теж хотів сказати. Дома? Ротації не вистачає. Да, і хлопці дуже хочуть. Починку всі. Хоча б 10 днів бути вдома і 2 місяці тут. Ніби вистачило і моїй жінці. Хоча б так. Це вас лова? Ще раз. Ні, не це не лова. Берзі? Ні. Це жіночі. Ну, талани. ЗСУ. До речі, непогані берці. От дивіться, навіть осколками, бачите, по стекло? Ні, це серйозно, правда. Та я помітила одразу. І серйозно вони ще тримаються. Серйозно? Ні, ну вони не на ногах мені посікло, просто в джеп згорів, як згорів розбили, і вони були в джепі там посікло, але вони такі дійсно хороші. Прилетіла нам бомбочка. Така нормальна. І купили машину, він там тримав своє майно. Та ще дотепер мені згадує, що його машину знищили. Але бачите, Бог ще напевно хоче виявити, бо бронежилет, каска і РПС-ка, і там були 2 гранати. І все ціле. Та якщо на війну, тобі священик то все покропив. Щоб ви розуміли, оце люкс бліндаж. От хлопці там... Преміум люкс. Да, на нулі вони про таке навіть не мріють. Там дуже важкі умови. Ці умови створюємо ми самі. Але ж не приїхав якийсь повар, там є якісь там робітники. Це все складувати. Але є тут повар, хтось вроді. Так. Ті, хто тут цих кругах, ті повари.
Деколи суші готуємо, але дуже рідко. Не до того. Бо нема завозу свіжої риби. Скажи, ріс можемо переварити. З великими проблемами. Щось там прилетіло десь. Ні, так це вітер, вітер. Вітер, ви що? Якщо прилетить щось, то ми вам, то ми вам скажемо. Тут такого нема, щоб щось прилетіло, ви що? У нас тут, дивіться просто, але це не на камеру, бо це дуже військова таємниця. Тут стоять такі захисні магнітні поля, що снаряди такого всі відлітають. Залізний куб? Так, ну то зовсім інакша розробка, але... Як прилетить щось, то будете чути. Добре, повірте. Та ви знаєте, за рік війни я дуже багатьох хлопців зустрічав, ті, що вже не воювалися. От вони були мотивовані, вони воювали, чесно все тягнули, але все, вони згоріли. Згоріли, і це такі... І це велика-велика проблема, бо в нас... Володя! Дуже, як сказати, вони фізично придатні. Їх ти не відправиш там на військово-лікарняна комісія, їх признає фізично придатними. Але хлопці психологічно не готові. Що з ними робити, це велике-велике питання. А ти розумієте, коли молодий хлопець до 25 років побачить смерть? Ти говорив з людиною, а вже людини нема смерті. І він знає, що там, він там був, а вже немає. Його, наприклад, товариша і так далі. Тому я говорю, мені 18-річних хлопців не треба. Треба від 25 до 40 навіть. Люди, які вже перейшли, ну, мають якийсь такий страх, є всіх. Кожен має страх. Нема такої людини, яка не має страх. Але є такий страх, який можна ще бороти. Все буде добре, що ти... Ні, ти кажеш, так буде все добре. А в таку погоду взагалі можна воювати? Треба. Та ні, розходимося. Який варіант? У нас перемир'я. Покажіть, може вам бутерброд на дорогу? Може водички? Дуже дякую, було дуже приємно. Щасливо, Іван, не прощаємося. Все, прощаємось. Все гарної дороги. Розвернули москвичом. Просто розвернули, поставили між коліями. Це тут, так? Гармата! Постріл! Не потрібно переживати тут взагалі. Якщо треба буде переживати, я скажу, що потрібно переживати. Ви точно? Так, да, ви так, встигнете нам сказати? Почувайте себе вільно, ми на війні, але тут теж сильно переживати не потрібно, тому що це ресурс все-таки, переживання, нерви. Тут потрібна стійкість і на виносливість, гра на виносливість. Ви зараз в основному що робите? Це підтримка штурмових батальйонів, піхотних батальйонів, нанесення вогневого ураження по їхнім засічкам, по їхнім координатам. Тобто підтримуємо дію загальновійськового бою. В відсотковому відношенні, де 70% – це піхота, 20% – це бронетехніка і 10% – це артилерійські установки їхні. Але пріоритет, звичайно, це піхота, тому що саме зараз вони використовують тактику піхотних штурмів Другої світової війни, тобто група осіб, там 10-15 людей, легко броньовані, ненавчені, просто йдуть, закидуючи м'ясо в наші позиції, виявляють наші вогневі засоби, відмічають їх, і далі працює їхня артилерія по нашим виявленим вогневим засобам, ну і таке перетягування каната свого роду. Суто математично ми програємо цю війну, але по розвитку ми набагато спереді, ми більш навчені, ми більш мотивованіші, в цьому наша перевага. Ворог! Ворог йде. Заряджаємо? Так. Забирай. Дальше. Є на білому. Гармата! Постріл! Ну, сьогодні ми вже випустили 30 пострілів, але це не показник для нас. Ми працюємо там 100 пострілів в день. Це станом на 9-ту. Так. 9, ну, майже десь. 24 ранку. На 7 працюємо, тобто вночі, в день, вранок, нема різниці. Коли є цілі, тоді ми працюємо.
Є, звичайно, і погані моменти, не все так супер, але стоїмо, б'ємося, непогано, мені здається. Наприклад, те, що я думав перші дні війни, і те, що я вже прожив рік. А перші дні війни, ви думали, капець. Я просто математично розумів, що БК в нас вистачить до середини березня. Я бачив, що в нас є висока мотивація, але знаючи, скільки в нас реально боєкомплекта, скільки на складах лежить, нас би просто не було би чим воювати, наприклад, без союзників. Нас просто прийшлось би здатися, тому що артилерія б не працювала, ну, з автоматами на танку, ви самі розумієте. Очікування бою важче, ніж сам бій. 569. Армата! Постріл! Що це ви робите? Міємо. А це, коли стріляємо, то збиваємо, ну, залишаються залишки пороха. Ну. Нагар, так мовити, так? Так, і збиваємо цей залишок, бо коли пхаєш слідуючий порох, щоб він не загорівся. Вони пробують різні напрямки, різні сили, і згідно з тим, де тонше, там вони стараються рвати. Де в них виходить продавлювати нашу оборону, там вони стараються рвати їх і проходити далі. Але дивлячись на дії взагалі 10-ї окремої гірської штурмової бригади, це одна бригада, яка ще ні разу не була відведена. Ми постійно воюємо, ми не відходили. Ну, супер, супер. Я не можу сказати, що є якісь, що я не задоволений чимось, що я можу сказати, що є якісь такі сильні проблеми. Так, да, звичайно, ми буває відступаємо з позиції, але ми відступаємо з позиції, коли утримання її вже є недоцільним. Коли вона знищена повністю, але коли, або коли вона там в оточенні знаходиться. Ну, відходимо, звичайно, не без цього, але темпи їхнього просування – це метри. Це метри, метри, метри. Це не кілометри. Мені здається, що наша артилерія працює якби більше. Ну, правда, я з цього боку стою, я, може, не чую. Ну, так... Я вже можу про це судити впродовж якийсь час. Ми, наприклад, з квітня були під Бахмутом, і весь час ми в Донецькій області. То, звичайно, вже відчувається, що в них є снарядний голод. Наприклад, коли раніше на один наш постріл приходилось там 10-20 їхніх пострілів, то, напевно, зараз співвідношення 1:1.5, 1:2 їхніх. Але все рівно в них більше, але відчувається. Їхня проблема в тому, це в неякісні коректуванні, в неякісні цілевказанні. Якщо в нас це відбувається на дуже високому рівні, то в них, скоріше, робота по площадям, робота по окремим цілям, тобто, ну, слабо. Вас теж зараз, а вас теж аеророзвідка зараз коригує? Так, звичайно, в десятки дуже сильно розвинута аеророзвідка. Це, скажімо так, пріоритетна галузь для нашої бригади, тому так. Можна трошки посунути сюди. Добрий день. Добрий день. Ми до вас, добре, напевно. Присідайте. Я Настя. Олег. Дуже приємно. Взаємно. Це моє таке перевалочне місце. Я тут раз в тиждень буваю приїхати покупатись, постиратись. Нам зараз добрі люди також передали квадрики саморобні, камікадзе. Такі маленькі вони? Так, да, малесенький. Чіпляється батареєчка. Ну, кілограм він спокійно тягне. Я, чесно, не скажу, ну, маленька собі вартість його, взагалі маленька. Ну, типа, тобто пульт і окуляри, типа, далі потім використовується. Сам квадрик, там, я не знаю, там 15 тисяч гривень чи 16.
Ага, тобто він зовсім. Зараз нам передали два штучки на пробу. Я зараз якраз оце виїхав в тил вчора з позиції, щоб з цим розібратися, зараз налаштуватися. Підготувати боєприпаси і знищувати. У нас там цілий дуже багато, є і техніка, і все, що хочеш. Стоїть на місці, так? Да? Так, так. Да. Не рухається. А з БК в нас зараз трішки тяжко, то не можемо так використовувати його. Якщо якісь там штурмові дії, от хлопці йдуть, типу, я їх веду пташкою. От так само, як вони тоді тих полонених брали. Вони там заходять в одну норку, кажу, кидайте в кожну норку гранати. Ми там з командирами рот сидимо, сразу, ну, я літаю, вони там дивляться, все по радіозв'язку, одразу все коригуємо, говоримо. Бачимо там в норці якийсь там рух, кажемо, о, в тій норці там, там красне покривало, кажу, там є, типу, орки. Вони, типу, хоп, підійшли вже, все знають, там обійшли це вокруг. Це старший цієї групи, який йшли, він зараз загинув. Це герой, з нього, ну, з ним там купа відео було, я особисто знімав, як він ходив на штурми. Це в нього вже неодноразовий штурм був. І була теж ситуація, він там, вони йшли на одну позицію, типу, там, ну, нікого взагалі не видно було. І вони підходять вже, і реально там 5 метрів стається, типу, якийсь бліндажик. І я бачу цього бліндажика, вилазить, типу, тіло. Я йому говорю, типу, там орки. Він хоп, в бік впригнув, там вони перекидали з гранатами туди-сюди. Він 300-й, передаєш, він 300-й там. Каже, середньо там щось в хребет залетіло, в руки, в ноги. І, типу, він кидає гранати і не може закинути цю норку, бо він, типу, так норка в одну сторону виходить, а він, типу, так з цього боку і не може попасти йому вхід в бліндаж. Він що вирішує? Типу, цей педик просто висунув автомат і, типу, стріляє в одну сторону. Він з іншої сторони прямо по криші бліндажа обходить, просто забігає і впритик просто його розстрілює. І будучи 300-м, він далі почав, ну, далі продовжив штурм, дійшов до кінця, довів людей. Закріпилися. Знаю, що він загинув там. Ну, то да, людина дійсно герой. Він мотивував майже весь батальйон, я вам скажу. Да. Даже відео подивитися, ті, що з ним там. Та він творив чудеса. І людина теж перед цим мобілізований, перед цим взагалі типу, не служив. Цивільний був, будівельник. Також як літаємо, там просто там якісь розвідувальні польоти там, перед нашими позиціями. Пролетіли, подивились, там педики там і сидять, там де і сиділи, типу, там два. Передали одразу піхоті, піхота вже знає, що ми, ну, що вони не самі, що ми бачимо, що ми спостерігаємо, їм вже якось легше. Що якщо ви їм допоможете, там чи артилерію, чи самі? Так, багато хлопців так само, як я взлітаю, я одразу говорю, типу, небо наше, там, на яку позицію літаю, говорю ці позиції, що небо наше. І хлопці потім, як там приходять з позиції, говорять, типу, каже, я як чую небо наше, каже, я ногу на ногу закидаю, закурюю сигаретку. Спокійніше стає. Коротше, коптери, це аеророзвідка, це зараз. Це зараз все просто, я не знаю, як раніше воювали без цього. Як це, що це за книжка? Це Чорновол чи що? Я не знаю. Хто це читає? О, це Донбас. Це мені здалося, що це, а то ні, це не цей. Це... Время великих свершень. Коли мені було 18 років, мене тато служив, брат служив. Тато якраз тільки дембільнувся. Мені стукнуло 19. Я 18 пішов в воєнкомат, типу, хочу служити. У нас тоді така ж в країні була штука, та і зараз наче я не вникав це. Призивний вік з 20 років. Типу, і на строчку, і везде. І я кажу, типу, хочу йти на контракт 18 років. Там кінець 18 років, вже там майже 19 було. Кажуть, я согласія, типу, батьків. Мама каже, ні хрена. Типу, а воєнком знайомий каже, йди на строчку, а там каже, хоч перший день, каже, переведешся. Я пішов на строчку, і в ітогі там просто жив півроку на строчці, в десятку попав. Просто так по розпреділенню, ну так вийшло. Так, так вийшло, що попав в десятку, але типу, я збирався все одно йти в 108, бо мене там знайомий був. У мене брат служив, і в нього був друг, він попав в 108 якраз розвідзвод. І він типу, каже, йди до мене. А прослужив срочку, бо там теж у нас, буду говорити погані слова, корупція. На срочку мене взяли без питань, типу, ВЛК пройшов, все добре. А піти на контракт, каже, давай 300 баксів, то я погані проблеми зі здоров'ям, типу, і тому подобне. Ну, я не платив нічого, я так все нормально вирішив. Тепер, типу, на вулиці ну, ловлять, щоб забрати на війну. І таких людей я тепер просто презираю, такі, які раніше просто такими ділами займалися. Щоб піти в армію, треба гроші платити. У мене тато теж йшов в армію, він теж гроші платив. Типу, щоб ВЛК пройти, типу, те проблеми зі здоров'ям. Та які проблеми? Я хочу йти воювати. А брат і батько?
Брат служив там в інших підрозділах, 59-ки був, потім в 131-му баті, на даний момент він в 79-й бригаді служить. Це в Мар'їнці він? Так, да, але зараз він в шпиталі, трішки 300-й був. Слава Богу, легкий. А батько? Батько зараз на Херсонському напрямку. Він теж в якійсь бригаді? Якась там бригада, я вже точно не пам'ятаю, як називається. Але... А мама що? Та як, вже звикла. Севіє. Деталька готова. Це типу якась, що це, пластик, так? Да? Так, да, так, да, так. Да. Це один з елементів системи скиду. Скільки вона друкується спочатку? Повністю в зборі, щоб зробити десь години три. Одну. Ну, спаяти це зовсім інше, надрукувати десь три години. У нас є людина, яка... яка шарить моделювання. Коротше, така професія, як от моделювання, теж потрібна зараз в армії, так? Да? Звичайно. У вас є посада, типу така? Ні, немає. Одна частинка і друга частинка. Ага. От. Потім береться отака штука, кріплення саме. Ага. Типу ставиться сюди, і потім ставиться корпус сам. Угу. Потім для того, щоб воно все працювало, нам потрібно трошки електроніки. От використовується така плата Arduino Nano на процесорі Atmega 328. Ця плата програмується буквально як хочете, так і програмуєте. Ось така програмка маленька. Оце все написано під оцю плату. Угу. Я оцю прошивку загружаю на оцю плату. Ну, понятно, перемикач, щоб включити-виключити зброс. Резистор 10 кОм, фоторезистор, який реагує на світло. Потім провода, провода і один акумулятор. А хто це робить? Ви? Так. Конкретно ви? Ну, це моє робоче місце, так. Тобто заступник комбата ремонтує дрони паралельно, виготовляє бомби. Так, ну дивіться, в мене саме там спочатку виконую свої функціональні обов'язки, які там за посадою, якщо це як моє хобі. Типу, якщо я маю вільний час, я можу це робити собі спокійно. Та, в принципі, якщо тут обстановка на фронті дозволяє, яка в мене типу такої роботи, як там по управлінню ніякої немає великої, то я собі сідаю та й роблю. А хто ви за освітою, що ви так все шарите? Чи тут навчилися? Ну, це все сам я вчився. За освіту в мене Національна академія сухопутних військ. Ну, дивіться, ми ж не маємо боєприпасів артилерійських настільки багато, щоб там знищити всього ворога. І артилерійський вогонь, це типу, він ж не може попасти, наприклад, він стріляє на дальність там 15-17 кілометрів, він ж не може так точно попасти вже, от як ми. Я, наприклад, можу підлетіти до любого бліндажа, до любої нори і закинути гранату прямо туди, в цей бліндаж. Використовуємо, дуже часто використовуємо і ефективно застосовуємо гранати F1, потім ВОГ-17, також це основний боєприпас, який ми постійно використовуємо. Боєприпас М430 – це від американського гранатомета МК-19. І саморобні боєприпаси. Всередині отут засипано 500 шариків 4,4 мм. Коли відпускається боєприпас, він починає падати. Для того, щоб він стабілізувався і летів рівно вниз. І все. Потім, що нам ще потрібно для цього? Таке, що коштує. Та й все, більше нічого. От, щоб мені надрукувати оцю деталь, мені потрібно 12 грам пластика, це 4 метри звідси. Що у вас сьогодні на обід? Сольник. І рес. Саша Ресов. І салат з крабових палочок. У нас були дві позиції, між ними заїхали БМП ворожі і висадили десант. Тобто наші були, грубо говоря, там в оточенні. І в них сідали батарейки на радіостанції, зв'язок треба. І піднести ніяк неможливо. І так вони три дні були майже в оточенні. Я їм з пташки приніс батарейки. І все було добре. Круто. А цукор? Що за історія з цукром? Також я влітав, кидав гранати перед нашими позиціями. Там перед нашими метрів 50 ворог сидів, типу ми кидали гранатки.
І чую, в цей момент по радіостанції виходить, ну, хлопці там з піхоти виходять на ротний і кажуть, нам треба цукор. Він каже, ввечері передам, а це був щось 12 дня. Ти каже, що нам до вечора робити без цукру? Mm-hmm. Я хоп в бліндаж, лежить банка з цукром. Кажу, зараз я доставлю і поднісім цукру. Скільки у вас дронів впало? Ну, в штуках не скажу, а в гривнях плюс-мінус можу сказати. Скільки? 13 мільйонів, мабуть. Гривень? Так. Це... Можливо, і більше. 13 мільйонів, якщо, ну, ви про Mavic 3, він десь біля сотки зараз коштує, так? Да? Ну, у нас впало більше 100 штук, може навіть 150. Ого. Конкретно в вашому батальйоні? Це була теж цікава ситуація. Хлопці тільки заходили, перша норка була. Вони, типу, ну, ніхто звідти не виліз, вони закинули туди гранату. Угу. І після того вони вже пройшли далі, взяли ще 4 пленних, і з тої задньої норки вийшло ще 4, і один залишився в норці 300, його граната затрьохсотила. 4 вилізли. Вони кажуть, є ще хтось. Ти каже, да, типа 300. Пацани, типа, між собою, та давай доб'ємо його нахуй. Та ні, я виходжу, я виходжу. О, дивіться, один з крайніх штурмів. Юра. І він балака, ну, я кажу, як це, як ото раніше німці, то Ваня, іди здавайся, де тебе взяли, возле трьох слупів. І тому дивиться, як, що нахуй за слупи? Що це таке взагалі? Возле трьох слупів. Але ви вже знаєте, що таке слупи. Та вже знаю. В цьому батальйоні 6-й рік. А хто допитував? Ви допитували вас? Всі, хто хоче. Мені падло. Смотря, що ви хочете узнати. Якщо просто пообщатись, то... Кожен може. Поварам там. Поварам не відповідали, бо ті з ножами. Якщо типа по ділу там, а що їм по ділу? Вони ж ніхера не знають, ні фамілії, ні отчество. Командира не знаю, того не знаю, ми сюди приїхали. Там я не стріляв, і що з них нічого. Їх треба добре питати просто. Я тільки другий день на позиції. Там. Воюю з 24 лютого, але я тільки другий день на позиції. Mm-hmm. Я не, ну, це я тоді, що 300-й був, то прийшов воювати за Большую Росію. Ну так, ми воюємо проти. Ну то я розказував. Колективного Запада, а у нас у попереднього командира була кепочка з американським флагом просто, знаєш. От, і він оце його питає, він каже, ми тут воюємо типу, з колективним Западом, туди-сюди, поляки, французи. Заходить хан такий з кепочкою, і він на нього дивиться, і говорить, що? А він ще бородатий такий. Да. Я воюю проти Запада, я не хочу, щоб в Росію прийшла Америка. Мене обміняють, я опять прийду воювати. Ну, а крайні бачили відео, там, де колядували 10 вагнерів? А, це не вагнера, це не вагнера. Це ж на Різдво десь вибрали. Якраз на Різдво. Це наше? Вони нас там колядували. А вагнера, то закиті по вагнера, вони такі чемні. Поряд, порядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, знайде дядько п'ятака. Приходили самі, здавали, самі в'язались, самі йшли. На один, то він в нього скотч розірвався, він каже, поправте мені. Він в нього скотч порвався, але він всю дорогу їхав так в машині, а потім вже сів на лавочку і каже, у мене тут скотч з руки злетів. Кажу, ти молодець, я совість є, кажу. Казав, не втік, кажу, молодець. Ну а нахуй, ну мені треба вийти, мені піздіть почнуть. Каже, я що, дурачок? Я що, дурачок? А як це взагалі відбувається? Типу, штурмують і що, вони там забулися? Це по-різному буває. Вони не йдуть туди для того, щоб взяти когось в полон. Вони виконують першочергове завдання. Якщо у них є можливість, там, наприклад, противник здається в полон, то понятно, що вони їх не розстрілюють, а беруть в полон. Тобто, наприклад, є, наприклад, 5 позицій, та, ну, 5 це забагато, беремо 3 позиції. 3 позиції відділення противника. Ми, наприклад, штурмуємо першу. Якщо ми штурманули без втрат, все в нас вийшло, ми зразу переключаємося, зразу починаємо без зупинки штурмувати другу.
І все, і так штурмує до тих пір, поки там у нас не буде. Нехай там несподіванки, типу, поки. От чим швидше це люди роблять, чим швидше, тим ефективніше цей наступ, тому що противник не встигає зрозуміти, що відбулося. Тобто, ну, якщо забігли на позицію там протягом 5 хвилин, штурманули одну позицію. Противник, до речі, на наступних позиціях не знає, що їх вже штурмнули, а ми вже в них перед носом. Ось це ж така, типу, зараз тут на Донбасі така маневрена оборона постійно. Тобто там одна позиція пропала, ну, втратили одну позицію, там одну відновили, втратили, відновили. І оце так уже скільки ми тут вже 10-й місяць. Ну, але у вас все на трохи позиціях посунулись? Так, трошки посунулись. Ну, я б не сказав, бо ж там критично, за 10 місяців втратити 2 кілометри фронту, типу, це я вважаю, що це. Ваш бат втратив 2 кілометри. Десь порядка 2 кілометрів. Але відпочивати вже треба. Типу, там були то ротації, от раз одна була ротація, 8 днів ми від'їхали 30 кілометрів в тил. 8 днів там відпочили. Там 7,5. Там провели там заняття, тиждень часу так інтенсивно попроводили заняття, бо там був новий особовий склад мобілізовані, які там ще не були сильно обучені. І все, і назад. 8 днів перекура за 10 місяців та й далі.